Село Щербацьке під Маріуполем повністю перекрите військовою комендатурою Росії, повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. А він виклав відеокадри, як окупанти, котрі розказують, що нібито ніякий літак там не падав, намагаються щось дістати з моря. На набережні повно військових, швидких, над морем літають гелікоптери. Я нагадаю, що раніше Андрющенко заявляв про падіння ворожого літака в селі Щербацьке під Маріуполем. Місцеві повідомляли про роботу російської ППО. За уточненнями Андрющенка, впав або літак, або безпілотник, але за розміром як літак. Його збили на зворотньому руху з Донецька в напрям Приморсько-Ахтарська. До того, за словами Андрющенка, спостерігали захід літаків з Приморсько-Ахтарського напрямку в бік Донецька. І ми чекаємо на офіційну інформацію від наших повітряних сил. Щойно командувач повітряних сил Микола Олещук підтвердив, що пілот російського Су-35 загинув в Азовському морі.